Raz, dwa, cztery, raz. Kolejny mikrofon, raz, dwa, trzy, cztery. Rosyjscy barbarzyńcy mordują bezwzględnie, zabijają obrońców, nie tylko obrońców Ukrainy, ale również cywilów. Widzieliśmy to w Buczy, widzieliśmy to w Mariupolu, widzieliśmy to w Siewierodoniecku i dziesiątkach innych ukraińskich miast. Z drugiej strony niszczą substancję mieszkaniową, niszczą infrastrukturę, niszczą ukraińskie wsie i miasta. Хочу підкреслити, що це перша така виставка у Європі. І для нас надзвичайно важливо і символічно, що ця виставка відбувається і відкривається саме у Польщі, бо Польща – наш найбільший друг і партнер. А якщо взяти хоча б по одному зразку всіх видів техніки і зброї, які сьогодні Росія використовує проти України, то цієї площі не вистачило. У Москви залишилась ще радянська амбіція дійти російськими танками до Атлантичного океану, до Ла-Маншу. І цією виставкою ми хочемо продемонструвати, що завдяки Україні, завдяки нашому опору, такі танки можуть дістатися до Європи лише як виставкові експонати. Де Росія по-барбажинську вторгла ще в Україну, нищить інфраструктури. Забіє цивілів, забіє безбронних дітей. Але наші сили збройні відважні вальчу на цоджі. Бо маємо таких вірогодних партнерів і таких приятелів, хто вже від першої хвилі відважили своє серце і доми. Броню наших дітей і спираю на цоджі в усіх стрехах.